Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївці змінюють місце голосування. Сьогодні останній день, коли можна це зробити. В Миколаїві відбувся перший у цьому році рейс каботажний мов «Мала корениха». В Очаківській школі сталася пожежа. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні, 15 квітня, останній день, коли можна змінити місце голосування. Чи є черги в коридорах та скільки триває процедура, знають кореспонденти Суспільного Олександр Гордієнко та Ігор Чорний. Обласна виборча комісія 129. Тут відбувається реєстрація та перереєстрація громадян до Державного реєстру виборців. У відділі працює 5 людей. По 2 співробітники в 2 кабінетах та начальник. Я мав голосувати у домі вчителя на 3-й в Слобідській, але я буду працювати в комісії на виборах, тому я буду працювати в 53-й школі. Я прийшла сюди з метою отримати лист, який буде підтверджувати те, що я змінюю місце голосування, а саме з бібліотеки Кропивницького на школу номер 53. Я це роблю з метою, я працюю на виборах чергових президента в комісії, тому мені потрібно змінити місце голосування. Причини для зміни місця голосування різні, говорить начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Олег Дмитриченко. Трапляються і відмови. Як прописано у законі, що вона або не надасть весь перелік документів, тобто ми приймаємо по цьому рішення. Якщо я дивлюсь, що нема підстав, або людина не дає мені, він їде відрядження, ні квитка на потяг, там, ні документи, яким він направляється у відрядження, ну це є підставою. В першому турі виборів на цьому окрузі місце голосування змінили близько 2000 громадян. Перед другим туром вже більше 2000. Його потрібно з собою мати паспорт та документ, який підтверджує, що ви знаходитесь у цьому місці, тому що так за обставинами. Я, наприклад, навчаюся в університеті в цьому місті, тому я брала документ з місця навчання. Процедура зміни виборчого округу триває 15 хвилин. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відбувся перший цьогорічний рейс на внутрішньоміській лінії Миколаєва каботажний мол «Мала корениха». Катер адміністрації річкових портів ОМ-101 курсуватиме щоденно. Деталі у сюжеті. Катеру ОМ-101 33 роки. Цьогоріч здійснювати пасажирські перевезення ним почали 15 квітня. Капітан Володимир Ярулевич розповідає, з Миколаєва до Малої Коренихи річкою можна потрапити за 15 хвилин. Основний потік пасажирів припадає на дачний сезон. Це хліб наш, ми працюємо, заробляємо гроші. Знову ж таки, люди мають гарантію перевезень, зокрема безкоштовного проїзду на транспорті для пенсіонерів та інвалідів. В основному цим транспортом і користуються пенсіонери, тому що безкоштовно, тому що дотується містом. Рейсовий теплохід може взяти 260 пасажирів, курсуватиме маршрутом каботажний мол «Мала Корениха» 7 днів на тиждень. Для пільговиків проїзд буде безкоштовним, для решти пасажирів – 16 гривень. Автобусом добираємося багато народу, як ото, типу, консервні банки, одне на одного поналіплювалися, так ми добираємося. А що ж робити? З такою зарплатою, як у нас, по 16 гривень туди-сюди, це 30, скільки там ще, то 2 гривні. Плюс ще маршрутку треба оттуда, щоб поїхати. Це вже 40 гривень, вважайте, буде за день, щоб прокататися. Дорого. Для пенсіонерів хорошо, да. А от для молодежі, для таких, як ми, ось воно дороговато. Вартість місячного проїзного квитка – 800 гривень. Олександр Фомченко – 20-річний студент, каже про переваги річкового транспорту. Хлопець побоюється, що Варварівський міст закриють на ремонт. В майбутньому кажуть, що міст закриють і переправи ніякої не буде. Тому катер лишиться єдиним засобом пересування для нашого села, а також ближніх сіл – Рацаду, Нової та Старої Богданівки. Тоді й почнеться великий пасажиропотік. Тим більше це зручно, адже люди можуть брати на катер з собою велосипеди, мопеди. Це дуже зручно, адже вийшов, сів і поїхав куди треба. Якщо катеру не буде, як же люди будуть пересуватись? Пливти чи купляти човни?
На катері від Малої Коренихи вже всередині чекають на відправлення 30 людей. Розмови про закриття мосту та те, як відстоюють ОМ-101. Кореніха добивається за катер. По-моєму, ніхто в місті так не добивається за катер. Оце що стоїть закрити мост? Ну просто на півдня. Все. Варварівки, все цій стороні, всьому цьому народу буде не на перелик. З Малої Коренихи на роботу тепер зручніше добиратись Юрію Діденку, що працює на Нібулоні. На Нібулоні багато працює людей. На Нібулоні багато працює людей, нам там близько. Не влаштовує на автобусі, це доводиться робити коло. А ще, якщо закриють міст, взагалі не знаємо, як ще пересуватись. Бажано, щоб цей катер ходив, можна навіть ще рейсів додати. Рейси додають, тому що... Два в три. Ну, це треба було до того, як рішав горисполком. Графік руху катера наступний. Від каботажки з понеділка по п'ятницю у 6-9 ранку та о 6 вечора. Вихідними рейси від каботажного молу буде два – о 9 та о 18. Від Малої Коренихи з понеділка по п'ятницю о 6.30, 9.30 та 18.30. У вихідні – 9.30 і 18.30. Дмитро Попов, начальник управління транспортного комплексу Миколаївської міськради, каже, перевезення здійснюватимуть незалежно від наповнюваності катеру. Проїзд пільгової категорії громадян перевізнику компенсуватиме департамент соціального захисту. Там ведеться певний контроль, виїжджають і працівники департаменту, і нашого управління. Ми контролюємо. Не повинно воно бути збитковим, тому що вони перевозять повністю усіх категорій громадян, незалежно від їх пільговості або чи не пільговості. Як показує досвід минулих років, за сезоном чи в сезон цей катер дуже має великий попит. Щодо підвезення маршрутним таксі людей до пірсів, Дмитро Попов каже, питання ще не ініціювали. Однак вже сьогодні одна з машин чекала на пасажирів рейсу. Ніхто не звертався, люди добираються щодо каботажного спуску самостійно і точно так само з тієї сторони від причалу до місць їх потребування. Катерина Балєєва, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в кабінеті початкових класів школи номер 1, що на вулиці Старофортишній у місті Очаків, сталася пожежа. На місце прибули чергові відділення 22-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Повідомлення про пожежу надійшло о 6.34. Вогонь охопив класну кімнату площею 5 квадратних метрів. Обгоріли стіни та вікна, парти, побутова техніка. За попередньою інформацією, причина пожежі – підпал. На місці виникнення пожежі працює слідчо-оперативна група Очаківського відділу поліції, дослідно-випробувальна лабораторія Головного управління ДСНС України Миколаївської області. Причини пожежі та збитки від пожежі наразі встановлюються. До гасіння залучалися 2 машини та 8 рятувальників. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск о 19-й годині. Гарного вам вечора.